Вітаємо з Днем Збройних Сил України! За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки низький уклін і тричі. Слава, слава, слава! Українські захисники! Збройні Сили України! Слава, гордість, міць країни! Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож шануємо День Святковий, всіх без винятку військових. Завдяки чесній службі живемо у мирі.